швидко, мовчки та без дотримання будь-яких традицій. Саме так нині ховають красноармійських безрідних. Сергій Андрійович працює у сфері похоронних послуг чверть віку. Раніше у міській ритуальній службі, а зараз приватно. Каже, колись тут і за могилами доглядали, і кладовище прибирали. Ну, це коли було? Це, я ж говорю, 86-й, 87-й рік, 90-й рік. Отак це робилось. Який порядок в країні, такий і там. Сьогодні ж картина тут гнітюча. Мало того, що більшість хрестів та надгробників похилена в різні боки, а вітер розносить сміття, чомусь тих, хто нещодавно покинув цей світ, не вважають за необхідне навіть по-людськи засипати землею. З'ясувалося, що до обов'язків приватного підприємства, з яким підписаний договір на надання ритуальних послуг, входить лише перевезення небіжчика. Присипається, лиш би не видно було гроба. Особо моїх обов'язаностей нічого нету, відвести, привезти. Вот. За то остальное, там, за Запорожское кладбище мы не отвечаем. Там, за состояние всего этого мы не отвечаем. Поэтому на это должны быть смотрители, которые там за этим следить должны. За місяць у нашому місті хоронять від 1 до 3 безрідних. На кожного з казни виділяють 762 гривні 68 копійок. На ці гроші виготовляють труну та табличку, копають могилу, винаймають катафалк і вантажників. Здавалось би, цих коштів має вистачити на достойне захоронення. Але директор комунального підприємства стверджує – замало. Так мало, що навіть закопують як належить, лише коли наповниться уся траншея. Кожного віддільно? Ні. Кожного віддільно – ні. Копка могил стоит, допустим, тариф там 1200 выкопать, закопать, да? Если мы на каждое безродие будем тратить 1200 только за копку могилы, это очень дорого. Во всех городах, везде копается траншея. Незакопаними й досі тут залишаються ті, хто помер ще на початку місяця – 2, 9 та 10 квітня. Але скаржитися на таке ставлення до людської пам'яті вже нікому.